З вересня у місті посилено перевіряють дотримання заборони на паління листя. А з початку цього місяця інспекція з питань благоустрою здійснила 12 рейдів. За результатами перевірок склали 94 адміністративні протоколи та провели 96 роз'яснювальних бесід. Днями про заборону черговий раз нагадали містянам у мерії. За словами начальника інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради Руслана Мороза, за останні два роки значно зменшилась кількість випадків паління листя та сухої трави. Проте все ще помічені порушення заборони в приватних секторах. Представники мерії закликають містян Постувати опале листя або викидати його у смітник, адже паління сухостою забруднює навколишнє середовище та шкодить здоров'ю. Розмір штрафу за порушення заборони для фізичних осіб становить до 1360 гривень, а для юридичних до 1700.